Колір перший, я другий, картоха третій. Картоха цинкуєш право, ми з кольором йдемо вперед. Граната колір. Я буду контролити. Відбій по гранаті. Чого? А ні, не відбій. Прокинь туди всередину. Плюс, зараз зачистим. Чотко, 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 брат. Пішла. Відходь, відходь, відходь. Горить, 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 горить бліндаж. Контроль. Контроль є, запригуємо. До бліндажа, пацани, до бліндажа. Отут вход, отут вход. Граната. Єсть. Назад. На нахуй. Крий. Зачистка пройшла успішно, одного підера законтролили.